Святковий концерт у невеличкому селі під Києвом. На сцені учні місцевої школи. Та ніхто й подумати не міг, що ці веселощі закінчаться справжнім кривавим побоїщем. Те, що сталося вже після співів та танців, директорка будинку культури й досі пригадує із жахом. Це все відбувалось дуже швидко. У нас ще грала музика, так як ми готувалися до дискотеки. І ми сиділи, складали апаратуру в дальньому кабінеті. От, і коли ми почали крики, ми вже вибігли, захлопали тільки двері вихідні, тобто з яких вибігали. І тут уже стояли побиті діти. Після свята організатори вирішили влаштувати юним артистам вечірку. Спершу був стіл із солодощами, а потім дискотека. Аж раптом музику заглушив несамовитий дитячий крик. Паніка була страшенна, дівчатка плакала, вони закрилися в туалеті, боялися вийти, діти порозбігалися, хтось там прикладав собі сніг до очей, до голови, тому що кров зі всіх просто текла. Два хлопці точно були в лікарні, у них там і вибиті зуби, і струс мозку. Від озвірілих нападників, які раптово увірвалися до сільського клубу, постраждали 10 школярів. Майже у всіх величезні синці та садна на обличчі, а один із хлопців навіть потрапив до лікарні. У нього струз мозку та зламаний ніс. Зараз діти до смерті бояться помсти і тому не хочуть показувати свої обличчя. Адже того страшного вечора від кулаків дужих молодиків не зміг сховатися ніхто. Я просто забіг, я побачив стул, я його зловив, я його тримав. І він підійшов, він його з ноги зламав. Коли я відкидав стуло, як мені казали, мені прилетіло в око, але я цього тоді не відчував. За словами наляканих підлітків, нападників було зо два десятки. Усі вони були в масках, дехто тримав у руках палиці. Били незнайомці без розбору, отримали навіть дівчата. У жорстоких кривдниках школярів пізнали хуліганів із сусіднього міста. Це обуховський ультрас. Не всі, звісно. Половина з них такі, що бойові вони. Багато між собою б'ються, випробують свої вміння. Це такі люди, що можуть в обухов случайно десь вийдеш, всього не те поймали, і ти вже в лікарні лежиш. Правоохоронцям поки що вдалося знайти лише 5 хуліганів. Хлопці зізналися поліцейським, що того вечора дійсно приїздили до села на дискотеку, аби влаштувати розбірки. Ми будемо проводити досудове розслідування, але з причин, принаймні, є 2 причини. Перша причина – це те, що напередодні подібний конфлікт був в місті Обухові, там побились молоді люди. І друга версія – це те, що, можливо, десь замішана жінка, дівчина, мається на увазі. Зараз поліція з'ясовує усі обставини кривавого свята та перевіряє інформацію про те, що ці самі хлопці вже тривалий час тероризують інші села поблизу Обухова. Хуліганам лише за цю масову бійку у будинку культури може загрожувати до 8 років в'язниці.